Так, усім доброго вечора. Доброго вечера. Так, начинаем наш эфир. И сразу хочу попросить прощения и извинения у всех наших подписчиков, русскоговорящих, не понимающих украинский. Потому что для меня не было внутри успокоения, для какой аудитории конкретно будет полезен этот эфир, потому что я точно знала, я внутри получила импульс, что он нужен. А когда я получаю такой импульс, это значит, что я не просто мое какое-то желание, а что у этого есть еще какое-то целевое назначение. Ну и вчера для меня это было, в принципе, наше атмопространство, атмосообщество, которое интересуется данной темой. Вот. И причем тема такая большая, планетарная, и как бы я вчера больше из ума пошла. Но сегодня утром в своем индивидуальном атмосоцанге я получила абсолютно четкий ответ, что эта информация для украинцев. Это не значит, что она не нужна всем остальным, но это как будто выделенный такой канал для них. Я работаю в потоке. Во время передачи информации идет вибрационная, энергетическая передача информации. И это своего рода помощь, активация, настройка для украинского народа. Поэтому я перейду на украинский, и вы можете, да, или в записи потом посмотреть. Я знаю, что там, по-моему, есть какие-то настройки, что или нет, это Facebook, простите, да. Или, ну, в общем, вам решать, да, что с этим делать, или, может быть, мы через какое-то время титры наложим. Но в данный момент я буду переходить на украинский. В запису налаштунки є, там можна буде зробити, так, щоб було субтитри, все буде нормально. Да. Все, да. Если кто в записи будет смотреть, там можно позаботиться о том, чтобы субтитры появились. Ну що, поїхали. Сьогодні у нас тематичне буде зустріч. Ми з тобою, Сергій, вчора вирішили, що буде добре, щоб перед тим, як ми підемо у це плавання, ми трішки розповіли про все світоустрій, про те, як воно все сконструйоване, по яким законам воно працює, задля того, щоб та інформація, яку я буду потім давати, вона якось лягала на певну єдину призму сприйняття, тому що дуже багато людей дивляться на світ через свої розуміння там, чи через свої якісь знання. Коли ти говориш про закони світоустрою, ти маєш на увазі, що це інформація доступна загальному колу людей, чи це якісь таємні знання? От я трошки не розумію, що таке світоустрій. Що ти вкладаєш в це поняття? Я буду перекладати такі древні писання на нашу сучасну мову. Ну, тобто, хто б з наших слухачів не цікавився цією темою, вони майже завжди знайдуть так чи інакше такі порівняння, що наш світ – це думки Бога, наш світ – це сон Бога, що ми сним так собі, да, що він нереальний, що він досить ілюзорний, що десь той справжній світ, він десь в іншому місці. А тут, де ми живемо, це світ Майї, світ ілюзії, світ сну, що цей сон і що цей світ сконструйований. Тобто, що б вони взяли, куди б вони подивилися. Так чи інакше, ви будете знаходити ось такі порівняння. Ти зі мною погоджуєшся чи ні? Ну, мабуть, ж також колись цим цікавився. Так, я цікавився, в мене є релігійні поняття, як створений нас. Тобто я вірю в те, що Всесвіт, він створений, що є Творець, який також, можливо, є ще якісь всесвіти, ми не знаємо про це. Так. Наша наука не доказала, але ми можемо припуститися до цього. Так от цікаво, чи є вони і як воно там працює. Якщо є той, хто зміг створити це, да, то, звичайно, напевно, в нього ми не єдиний проєкт.
і це розумно, да? Що є ще щось, окрім нас. І ще ми знаємо, що ті чи той, тому що в Біблії слово Бог дуже часто, якщо з древнього арамейського перекладати, то він переводиться як «ми». Ну, тобто, і ми можемо зараз припускати, що це така або колективна свідомість, або ті, хто нас цей світ створював, це був проект чийсь, да, якийсь, що вони створили цей світ, а самі вони десь в іншому трошки місці. Да? І Ісус також, він звідкись прийшов, він казав, що він ніколи не народжувався, що він прийшов із того світу, де ніхто не народжується, нічого не створюється, що вони існують вічно, що вони завжди є, що і так далі, і так далі. Тобто, якщо ми зложимо таку суму, то ми подивимося, що дійсно є наш світ, він сконструйований, в нього є такі два слова часто чуємо. Це творець і создатель. Якщо ми дослівно переведемо, да, то в українському це буде одне слово. Але якщо ми суть цих слів подивимося, то це ніби є архітектори і є будівельники. Є ті, хто задумав, і є ті, хто створив, такі сконструював, да? Інженери, вже безпосередньо ті, хто оце створював. І якщо щось створюється, то навіть дивлячись на світ людей, ми бачимо, що у всього є певне призначення, так? Людина нічого не створює просто так. Наприклад, там окуляри для того, щоб покращити там зір, стакан для того, щоб сюди налити воду, папір для того, щоб на ньому писати, там ліхтар для того, щоб світло додати. Навіть якщо щось просто гарне, то для того, щоб воно або для інтер'єру, або це було бажання людини там щось створити. Тобто у всього, що штучно створене чи не штучно створене, тому що ми знаємо, що в світі природи ми живемо в такій єдиній екосистемі, кожне має своє призначення. І ми знаємо сьогодні, що у Всесвіті немає нічого неважливого. Ми знаємо, що в нашому організмі кожний орган, кожна система має своє значення. Більш того, сьогодні вже науковці дослідили, що в кожної людини в тому чи іншому органі певна частина клітин. Я вже там не пам'ятаю, мені все це цікаво, мені не вистачає часу на це все, але я пам'ятаю, там, що для створення печінки потрібно там стільки-то мільярдів клітин, там 5 чимось, щось таке, не буду зараз про це, тому що не пам'ятаю точно, але поки немає оцієї кількості клітин, коли дитина формується в матері, то цей орган ще не сформований. Тобто ми бачимо, що у всього, що створене, є певне призначення, раз, є певні правила, закони, по яким це функціонує. Так? От, наприклад, давай візьмемо наше тіло. Ми знаємо, що в нього є межі для температури високої, межі для температури низької. Ми знаємо, що воно може там обійтися без води стільки-то, без їжі стільки-то. Там, якщо йому не давати світла чи ще чогось там, чого воно потребує, то велика вірогідність, що через якийсь час будуть такі компенсації. Ми знаємо, що якщо одна нирка погано починає працювати, то інше підхоплює, якщо ні, то потім. Тобто кожен лікар може розповісти, що буде, якщо. Еколога візьмемо, який знає, як функціонує природа. І він скаже, що якщо в нашому повітрі буде більше того тепла, чи холоду, чи вітру, то тоді буде клімат такий. Якщо буде клімат такий, то будуть рослини рости такі-такі, то тоді в повітрі буде ось таке. Тобто, що буде з планетою, якщо ми пошкодимо там озоновий слой. Тобто, любий фахівець, який знається на якійсь системі, то він знає, як працює ця система і по яким законам вона працює.
Так ось, тобто є закони, які установлені, вони не змінюються, ці закони, вони є такі статичні, так? І людина якимось чином пов'язана з цими законами. І я хочу зрозуміти, чи я можу вплинути на щось в цьому світі, чи мені потрібно з цим погодитися і жити, і все, і нічого не можу зробити, я погоджуюся і живу. Є різні рівні закону. От, наприклад, людина може змінити клімат, так? Це буде одна людина не може, але якоюсь своєю життєдіяльністю, якщо довго і нудно, так як ми це зараз зробили, то ми бачимо, що ми можемо. Або, наприклад, ми вже будемо винаходити якийсь такий планетарний клімат-контроль. Да? Я дивилася, мені було дуже цікаво, на Євроньюсі показували, як в Північному океані, там десь, чи в якихось морях оцих північних, добувають зелену енергетику за рахунок води. І вони в морі ставлять такі якісь величезні, отакі літерою L конструкції. І, по-перше, вони видобувають енергію, по-друге, ці конструкції якось урівноважують якусь там течію страшну, яка завдавала багато шкоди там і будинкам, і людям, і клімату також. По-третє, вони ще хтось там їм дав таку пропозицію, щоб вони могли використовувати щось там для риб, вони їх чи кормлять, чи ці риби там зробили собі якісь басейни невеликі, де вони можуть тоді в більшій кількості і безпеці своє потомство розводити. Тобто, скільки задач повирішувалось. І всі задоволені. Да? І для мене це був такий приклад, крутий приклад, коли нарешті людина щось робить корисне і для себе, і для планети, і для моря, і для риби, да? І не заважає нікому, всі задоволені. Ось. Тому є певні закони, які більш-менш і більшими-меншими силами або фізичними, або нашими інтелектуальними ми можемо в які вносити корективи, але там, щоб прям змінити взагалі, напевно, що ні. Є закони, на які ми майже не можемо впливати, наприклад, такі як гравітація, але знову-таки можемо винаходи якісь робити. Наприклад, зараз літаки літають, да? І ми знаємо, що гравітація нам не дуже в цьому заважає, але ж сам закон ми не змінювали. Тобто ми знаходимося на шляху нашого розвитку, ми знаходимо вже певні якісь для себе винаходи, які нам дозволяють щось там обходити. Тому точно так же і в Всесвіті. Є певні закони, які для нас обійти неможливо. Ось поки що, наприклад, старість і вмирання. Да? Всі хочуть, і ще починаючи з імперії китайської, скільки було сил на все це покладено. Я думаю, що поки живе людство, поки воно буде весь час цим перейматися, і, напевно, в цьому будуть якісь свої такі перемоги в них. Але все одно ми бачимо, що не можна зупинити ріст дитини, наприклад. Да? Можна там, не знаю, там її закрити куди-то, чи ще щось. Але я маю на увазі природу не зупинити. Не можна там зупинити весну, не можна зупинити світло, як зараз іде оця війна, і щоб темна сила не робила. Щоб техногенна ця конструкція, в якій ми знаходимося, не робила, якби вона не біснувалася, якби вона не винаходила ще нові якісь пастки для нас, але все одно світло не зупинити. Не зупинити той новий період, не зупинити цей апгрейд, який йде, не зупинити цей час. І тому є те, що ми повинні поважати і діяти. Це називають, якщо ми будемо брати про людське життя в культурі Індії, це дхарма називається. Це праведний шлях.
коли ми виконуємо свій обов'язок, коли ми йдемо шляхом благочесті, ось, то ми будемо тоді з приводу закону, закон карми, наприклад, який ми знаємо, да, це просто закон наслідків і слідства, то ми тоді будемо пожинати добрі чи погані справи. Але зараз я б хотіла більше уваги дати, я буду потім згадувати оці певні закони, тому що це потрібно тоді було дати цілу низку інтерв'ю, як сконструйований всесвіт, розумієш? І давати, починаючи з того, як реальність створена, закінчуючи з того, як працюють закони родової карми, як працюють закони нашої індивідуальної карми, як вони там разом, що таке карма роду, що таке карма народу, що таке карма людства, що таке індивідуальна карма, скільки в неї там прошарків. Ну, тобто, якщо це цікаво і будуть такі в нас запити, то я думаю, що ми завжди зможемо виділити якийсь час для якихось таких тематик. Але мені набагато важливіше, щоб наші слухачі зрозуміли, як сконструйована ця реальність, для того, щоб ми змогли розкрити більш глибоко тему «Я і війна». І для цього я повернуся знову-таки до того, що якщо ми будемо йти аналогією, що ми живемо в світі ілюзій, ми живемо в світі Майї, що цей світ сконструйований, що цей світ сконструйований для того, щоб дати певні умови для еволюції і розвитку, то в нас з'являється питання, якщо ті, хто нас сконструював, вони такі великі, такі розумні, що вони можуть отримати, який досвід через оце людське життя, да, таке мізерне, мозок такий маленький, розділений. Чим же ми такі корисні? Ну, для нас же це такий регрес, да, якщо ми взагалі до них туди йдемо. Взагалі дуже цікаво, що ми за проєкт, як людство. Що було, яка ціль створення людства? І це дуже гарне питання, яке людина повинна собі задавати. Для чого я тут? Да? Якщо я частина Бога, якщо я колись вже з ним була, якщо я маю дух, я сьогодні вже багато хто розуміє, що в нас є вище я, що в нас є душа, що душа вічна, що я тут роблю? Щоб просто зайшов для того, щоб забути себе і згадати, або погубити, бо душу ж можна ще й погубити, да? Це вже ми також знаємо. І тому в нас є таких два питання, з якими ми сьогодні розберемося. Перше питання – це конструкція цього світу, да? Переклавши на нашу сучасну мову, на нашу сучасну метафору. І інше – це завдання. І я маю надію, що, відповівши на ці два питання, ми зможемо тоді нашу тему більш глибше бачити і розуміти, що зараз за період, куди ми рухаємося, що ми можемо собі полегшити і так далі, і так далі. Зараз хочу повернутися до сну. Да? Ми, якщо подивимось на конструкцію цього світу, то абсолютно всі системи єдині в тому, що світ складається з таких трьох складових. Це матеріальна частина, ту, яку ми бачимо, ту, на яку налаштований наш мозок і наші сенсорні системи. Ми нюхаємо, чуємо, бачимо, трогаємо, і ми кажемо, оце реальність. Чому? Тому що наші органи сприйняття, наш мозок, сприймає оці хвилі, він працює на бета-хвилях. Бета-хвилі – це десь 13 Герц хвилі оці мозгової активності, де ми свідомі, де ми реальні, де ми бадьорі, де ми тверезі. І тоді ми бачимо цей світ. Але, до речі, про хвилі дуже цікаво. Але якщо ми трошки почнемо мріяти, да? І тоді енцефалограф раз і побачить, що в нас трошки інша мозгова активність. Це називається альфа-хвилі.
І ми вже почнемо там мріяти, щось собі візуалізовувати, представляти. І дехто так це відчуває, що ніби також це якась реальність. Да? Або, наприклад, якщо ми будемо медитувати, тобто ми трошки починаємо змінювати нашу налаштування нашого приймача, або якщо ми там вип'ємо, та ще й не трошки, або трошки, або не трошки. Дехто може випивати таку кількість і так довго, що вже потім і чортів бачать, і кого хочете, і люди сміються, але вони не розуміють, що це людина дійсно. Взагалі всесвіт міняється. Так, людина бачить інші міри, світи. Людина бачить дійсно нижні оці патальні світи. Якщо якийсь використати наркотик, запитайте у любого наркомана, запитайте у любого, що він бачить, то вам таке там розповідять і розкажуть. Або якщо, наприклад, використати якийсь природний провідник, там, наприклад, є це і гриби, і рослини, вони є в кожній культурі, і починаючи від соми, є такий напій, там аяваску, напевно, чули, різні відвари, і майже в кожної, не майже в кожної культури є якісь ще ягоди, чи якась рослина, чи ще щось, яка виводить за межі цього світу. Або є люди, які в своїй звичайній активності бачать ауру, чи бачать ангелів, чи бачать якісь неприкаяні душі, чи бачать духів, чи бачать, чи можуть спілкуватися з друїдами, там, це духи дерев, чи навіть розмовляти з птахами, чи ще з чимось, з якимись природними місцями сили. І з ними все нормально, вони нічого не випивали, не з'їдали, в них є просто така можливість. То тоді люди, маючи оцей такий величезний досвід, і знову-таки опираючись на всі питання, ми розуміємо, що є ще якийсь світ тонко-матеріальний. І він має також різні прошарки. Там живуть і ангели, і демони, і наші предки, і ельфи, і ще хтось. Тобто те, що не можна потрогати, але можна узріти, можна відчути. Є досить багато людей, які кажуть, фу, не хочу тут бути, я не можу. Да? Там, наприклад, люди, які не знають і заїжджають в будівлі, які, наприклад, були побудовані на місцях цих кладовищ, там, чи люди можуть бути і невіруючі, і нічого, але так чи інакше можуть відчувати ось цей той побічний, потусторонній, як ми кажемо, тонкоматеріальний світ. Да? І є світ духовний. І от духовний світ називають справжнім світом. В той час, коли наш фізичний світ і тонкоматеріальний світ вважаються, як кажуть тібетські монахи, світом Бардо. Бардо – це і є сон. Бардо життя і Бардо смерті. Такі мультики і там, і там. Не то, не одне, не інше не є справжнім. І що ми, отримуючи наше фізичне тіло, живемо тут, це Бардо життя, накопичуємо тут собі якісь знання, якийсь досвід, помираємо, це зміна мірності, не що інакше, як просто зміна мірності, і попадаємо туди в світ тонкоматеріальний. Які там вібрації ми протягом життя собі надбали, в такий світ ми попадаємо, чи в рай, чи в ад, чи там є вони там докіуди, різні є ці світи. Побули там який час, і знову гравітація нашої планети, тому що наша планета також має свою фізичну оболочку і свою тонко-матеріальну оболочку. І от її гравітація, наша мама знову нас зве, ми знову йдемо, знову народжуємося, знову проходимо якийсь досвід. І ось цей шлях називається шлях сансари. Отаке коло переродження, коло. І ось це основна така конструкція нашого фізичного світу. Тому що якщо ми покидаємо це коло,
Якщо ми виходимо, ми отримуємо таку кількість енергії, що ми вийти можемо лише в момент фізичної смерті, тільки будучи в бордо життя. І свідоме вмирання, є такий термін у святих, дає можливість покинути ось цю цибулину, скажімо так, і вийти в той реальний світ, вийти в духовний світ, звідки ми і прийшли. І в нашому етносі, у древніх славян, ці світи таки називалися мір яві, явний світ, мір наві, навний світ, це оцей світ тонкоматеріальний, і мір праві, правди, правих, духовний світ. І таким чином ми бачимо оцю, тепер давайте цю будівлю, тепер давайте повернемося, а як же воно сконструйовано? А чому кажуть, що це сон? А чому кажуть, що це майя? А чому кажуть? І якщо ми дуже так уважно почитаємо, що відбувається, наприклад, на судному дні, як описують ці світи, то вони всі використовують такі слова, як дзеркало, сон. І якщо ви що-небудь, яка для вас буде література цікава, ви почитаєте це і заміните ці слова, наприклад, на слова проекція, монітор, екран, голограма, то тоді все стає на свої місця. Наприклад, коли Ісус явився перед своїми учнями, то вони могли в його тіло вставляти руку і доставати. Тобто він був для них проницаємий такий. Якщо ми розуміємо, що це голограма, то тоді в нас немає жодних розумінь. Або, наприклад, непорозумінь. Або, наприклад, під час судного дня Бог смерті Ямарадж бере дзеркало твого життя і продивляється твоє життя. Як можна сказати, бере iPad чи монітор, чи на екран якийсь там щось буде виводитися. І якщо піти більш уважніше, і вже це я таку свою інсайдерську інформацію кажу, тому що мені показували багато разів, як сконструйований цей світ, то ми в такій певній молекулі води, і ми взагалі в воді. І оця вода дає оці дзеркала. Світ дзеркал за зеркалля, якось так. Якщо ми подивимось, наприклад, на конструкцію нашої планети, то ми бачимо, що в неї є лінза з води океанічна, і на якійсь відстані лінза із цього атмосфери. Так само, як створене наше око. І між ними світло. Подивіться на космос. Ви ж бачите, що там темно. Світло тільки тут. Ось доходить до Землі, і тадам! І тут у нас все, у нас тут день, у нас тут сонечко. А де воно в космосі? Нібито логічніше було, правда, що чим ближче до нього, тим світліше. А ми бачимо, що космос темний. А ми бачимо, тобто ми така конструкція, я не інженер, хоча я так розумію, що моє вище я має до архітекторів якесь відношення, тому що наші вищі я, вони всі також мають якісь там свої призначення. Але мене не дуже цікавлять прям оцього самі конструкції. Мені було важливіше знати було задля чого і що ми тут тоді робимо. Якщо, я вже сказала, це сконструйоване, якщо це певна така віртуальна гра, то навіщо? А тепер давайте знову повернемося до метафори до нашої. Кожна
людина, яка йде до якогось, бо кажуть, це така навчальна навчальна площадка, підказую. Майданчик. Майданчик. Да? То виходить як матриця. Так, матриця. Да. І якщо це якийсь навчальний майданчик, така навчальна платформа для чогось, то чому ж ми тут навчаємось? Ну, і хтось каже, любові, ой, я вас прошу, нам там ще любити і любити. Да? Отримуємо досвід, там якийсь тра-та-та. Да, це все да. І мене це питання муляло настільки я не можу передати, да? як воно мене муляло. Що навіщо, маючи такий божественний інтелект, знання і все, навіщо ми приходимо сюди? І я отримала одного разу відповідь, да, і я хочу запропонувати нашим слухачам, да, мій варіант послухати. І, до речі, він для мене дуже підтверджується тими практичними роботами, які ми проводимо в кайтен-сесіях і в індивідуальних консультаціях під час деконструкції матриць долі. Одного разу у мене є певні проходи до духовного світу, і я маю можливість спілкуватися, отримувати інформацію з того рівня. Але вони чомусь не дають відповіді. Вони дають питання, задають, коли ти повинен сам знайти цю відповідь. І тоді дуже часто ти не можеш отримати якусь відповідь, тому що ти не можеш задати правильне питання. І це також ціле мистецтво, задавати правильні питання. І я пам'ятаю, що ось мені показали, ось якою наші вищі я так розумію, тому що це ж світ форм. Я розумію, що є ті форми реальності, де взагалі форм немає. Ось, але, можливо, тоді у нас навіть немає, як у людини, тих систем, щоб сприймати той світ. І в Біблії так написано, що є певні світи світла, які навіть ангели і архангели вже не можуть бачити. Наприклад, той же престол Божий, що до нього навіть серафими не можуть приблизитись, наскільки там ярке світло. Ярке світло – це є кількість енергії і кількість інформації. Все. І тому обмеження навіть у більш роздвинутих істот також є свої для того, щоб там до того центру приблизитись. Так ось мені показували, що вони живуть в тому світі, де немає ніякої нестачі у часі, тому що там час відсутній. Час є в нашому часі, і час, до речі, є в тонкоматеріальному світі. Тому, коли там кажуть, що це вічно, не вічно, скільки б не була в аду чи в раю ця душа, все одно вона тоді закінчує свій термін перебування там. А все одно навіть боги живучі, які не справжні, такі оці ілюзорні живучі, які живуть в 4D-світі, навіть вони, монахи описують, що живуть там 1600 років, і за неділю до смерті Бога йому стає незручним його трон, і починають пачкатись його одяг. Тобто це такі і потім і його життя приривається так же швидко, як там якесь таке порівняння, як серед білого дня вітер може здути, щось роздути, там якусь із цього піску гірочку. Тобто я зрозуміла, що раз і розкапіталювався, знаєш, і пропав, да. До речі, про час. Як одиниця виміру. Це люди придумали, чи нам десь там хтось з творців? Це константа, це фізична константа. Це фізична константа, це зміна матерії. Там з часом теж така цікава, до речі, владики часу, вони є владики карми. Час – це кільце.
Там тому у нас і годинник такий, і також в мене по цій частині я була б щаслива тобі відповідати на всі твої питання, да, але зараз ми підемо тоді до них. Ось. Час існує, але це константа фізична. Це прямо фізична константа, така сама, як ширина, висота, простір. Ось. І там часу немає. Тому це вічність. Да? Я кажу, який в нас ресурс? Часу нам не вистачає. Тоді, представте, там у них є доступи до інформації такого рівня. Якщо ми вже люди маємо таку кількість інформації, да, і вже накопичили і в інтернеті, і де ти тільки хочеш, і сьогодні що завгодно можна знайти, то представте той рівень, якщо вони самі є джерело цієї інформації. Тобто мені показують, я розумію, така була ціла демонстрація, той створює там щось з вогню, той чогось, так, мабуть, ефір якийсь, щось, там будується якийсь світ, там ще щось. І мене запитують, якщо тут все є в цьому світі, то тоді що тут, мене тоді запитали, найдорожча валюта. До речі, дуже часто я думала, що це лише в мене, а потім якось у Барта також був такий досвід, коли йому показали, чому слово валюта, бо це вольтаж, енергія, прям якась кількість енергії. Що це якби гроші, але як картка в нас, да, там грошова, а це якась там своя. Да? От каже, що тут, в чому тут валюта, що тут тоді ціниться? І я побачила, як один створював щось таке неймовірне, таке, хтось таке щось таке, навіть я своїми людськими очима дивилася, таке, той Бог якийсь там, щось таке. І мене тоді прямо синило, я кажу, оригінальність мислення. І мені сказали, молодець, ти пройшла іспит. Це був час, коли мене там готували, тестували, чи буду я пригодна там для оцього чинилінгу, для роботи, яку я зараз тільки починаю виконувати. Я так розумію, що мене тестували, готовили, і зараз тільки буду я розкривати там все в собі довершувати. І були вони дуже раді, що я знайшла цю відповідь, тому що оригінальність мислення – це і є творчість. Тобто творчий процес. І творчість – це також певний навик, це така певна, як би зараз слово знайти правильно, скіл, да? Якби з такої сучасної мови. Навичка, може. Да. Якщо він в тебе є, то ти крутий. А тепер представ, в духовному світі нічого не змінюється. Там весь час все є і все в зараз. Тому для розширення, для ось цього пізнання, для дослідження, самодослідження, а що я можу, створюються різні світи, в яких Бог сам себе починає, а на що я ще здатний? Розумієш? На що я ще здатний? Що я ще можу? І це певна відокремленість. От представ, да, ти такий на 100% все вміючий, все знаючий. Береш такий свою частинку, да, так видихнув, душа в тебе там десь, да, в якомусь флакончику. І ти її розміщуєш ось в такій віртуальній грі, де вона починає все з нуля. І їй треба виживати, їй треба еволюціонувати, їй треба набиратись досвіду, їй треба грати, їй треба... І вона, якщо вона в такому світ рай, да, я скажу, що там особливо не пооригінальнішаєш.
Є і є. Да? Ми всі були в якихось відпустках таких, да? Оцих, де там я тюлень, лежу собі там, да? І поїв, поспав. Да, мені все приготували, мені в номері прибрали, мені, там, може, книжечку ще почитаю, або на екскурсію якусь поїду, і то не всі хочуть, так? І я так розумію, що принаймні наша реальність, і це, до речі, підтверджують багато археологів, що ми вже така шоста цивілізація, що людство вже підходило до цього переходу, да, до того, щоб зробити цей, але щось там нам не вистачало. Чогось там нам не вистачало. І я вже забігаю на завтра, да, розповісти про цю техногенну наш полон, коли ми на рівні наших вищих я домовилися, що ми підемо в досить такі жорсткі ці правила, тому що якщо хочеш жити, а в нас є пропис, програма самовиживання. Як би людина там чогось би вона не прала і не мріяла, але ось ця програма буде її заставляти зберегти життя, не дивлячись ні на що, навіть як предательськи все одно буде тіло і життя буде хотіти жити. І задля цього ми можемо тоді так оригінальнічити, що навіть самі про це не думали. Це вже будемо тоді завтра казати. Але я хочу сьогодні ще додати ось це, да, що ми тут така безцінна, дуже безцінна гра, яка була сконструйована як копія Всесвіту. Тобто у матеріальному світі, і якщо ми візьмемо наш матеріальний всесвіт і тонкоматеріальний всесвіт, то ми бачимо, що є такі планетарні системи, да? Є такі галактики, вже там давайте зробимо примущення, це так і є, там живуть різні істоти. Хтось живе в воді, хтось живе в вогні, хтось живе в ефірі, хтось має такі тіла, хтось розвинувся із комах, і це інсектоїдні, хтось там розвинувся із там якихось холоднокрівних, там із рептилоїдних рас і цілі є. А хтось там із цих других, тобто за тіло було взята якась певна одиниця і є дерев'яні тіла, є кремові тіла, є, тобто дуже-дуже багато всякого цікавого. А тепер представте, там воно все розрізнене. А взяли на нашу планету і зробили таку живу бібліотеку. В нас є все. Ось все. Все, що ми зараз бачимо, є у Всесвіті. І тому є і планети комах, і планети, на яких живуть лише водні планети, де навіть немає цього кисню. Я бачила такі планети, я навіть спочатку не розуміла, чому вода виглядає як штіль. І чому на небі немає жодної хмаринки. А тоді я зрозуміла, бо немає повітря. Немає повітря, лише вода, і отакі, але все одно якийсь прошарок вакуума чи щось таке є. Там живуть одні істоти. Зробили світ, в який, представу так, скинули все і закрили його. І запустили туди, тому що сам наш біоскафандр – це штучний інтелект. Ми народжуємося на рівні тварини, це навіть кожен психолог знає, і лише з 3 років ми кажемо, що це я. І психологія каже, що процес індивідуальності, формування індивідуальності розпочався, він буде до 13 років. З 3 років до 13. І в багатьох тоді традиціях 13 років є такі ритуали, ніби уже таке входження в більш дорослий світ, тобто це ще не індивід сформований, але індивідуальність вже сформована. І є сила волі тепер ти вже відповідаєш за свої вчинки. В українців, до речі, був такий ритуал, як дівчаток закосичування, тоді вже дівчинка не могла бігати, така патлата, а хлопчиків підперезування. І оці сорочки вже повинен бути, хлопчик вже повинен був підперезувати, бо вже все, вже він оці свої бажання
Оці свої всі повинен бути, да, тут у нас тут, живіт тут. І цей живіт вже підперезувати треба було, і вже треба було відповідати за свої дії, тому що до цього часу з дитини ще щось запитувати не можна, тому що в неї немає волі, вона ще не може само себе дисциплінувати, і повністю за це ще несуть відповідальність батьки. І виходить, що коли нас ось сюди вкинули, то штучний інтелект, як такий, який почав набирати багато інформації. Багато інформації спочатку, як тут вижити, і ми можемо дивитися на індивідуальні такі свідомості, а можемо дивитися на свідомість людську, якогось народу, як етносу, і планетарне людство. І ми будемо бачити, як ці процеси більш-менш синхронно були. Так, звичайно, завжди були якісь пророки, це або хтось швиденько вперед вже побіг, розумніше, як і в школі. Хтось вже вивчив і сидить, а хтось ще другий рік залишиться, тому що йому там важко це все дається. Але більш-менш весь клас буде цей матеріал якось там освоювати. От точно так же і людство. Спочатку ми вчилися, як тут виживати. Згадуємо, хто знає, є така піраміда Маслоу, це такі потреби людини. І ми потребуємо спочатку задоволення потреб нашого тіла, і ми тільки про це переймаємося, потреби в безпеці. Так у нас і чакральна система створена. Спочатку в нас нижня чакра – це чакра нашого виживання, чакра нашої енергії, базова, вона її називають корнева, потім наші бажання, потім вже наш ментал, тут хочу, а тут можу, а тут вже потреба в любові, а тут вже потреба в знаннях. А тут уже потреба. І ось оце і є еволюція, коли вже ми одні потреби закриваємо, і ми починаємо потребувати інших. Ми вже не задоволені просто їжею, нам вже хочеться смачну їжу. А ми вже не просто хочемо смачну їжу, ми вже хочемо її засервірувати гарно, правда? Ми вже не просто хочемо свій будинок, ми хочемо гарний будинок. Є в нас гарний будинок, є в нас смачна їжа. Ми вже хочемо чогось досягати, ми вже хочемо поваги, ми вже хочемо цілі якісь ставити, ми вже хочемо що хочемо. Тоді вже хочемо любити, хочемо служити, хочемо щось віддавати, хочемо потім, як воно все побудоване, хочемо знати щось, хочемо. І от так оці потреби, вони ростуть і знаходяться на тому рівні свідомості, в яку займає людина. Саме тому ті, хто хочуть щось перепригнути, ті, хто хоче зразу в рай, а ще не вміли, не набрали досить досвіду виживання, заробляти, про сім'ю дбати, заземлятися, скажімо так, то вони все одно будуть потім повертатися навіть після якогось життя монашеського, аскезного. Їх все одно буде душа приводити в те життя, де він повинен добрати оцих уроків. Добрати ось цього. І тепер представ, і потрошки, ти ж, якщо всесвіт там ще якось, він також воює, ми знаємо, що світло і темрява, верхи і низи, там завжди в них все неспокійно, то всередині ж нас точно так, І в нас всередині не просто там наші родові системи, батько, мати, а всі оці наші «я» воюють. І ти ж від себе нікуди не дінешся. І кожен раз, кожне життя – це для того, щоб щось гармонізувати, щоб ще чогось навчитися, щоб знаходити цю рівновагу. Бо якщо не буде рівноваги, ти не зможеш рухатись вверх. Ми виходимо на певний рівень, розкладаємося в горизонталі, набираємо багато досвіду, і це називається стремительне движення. Давай мені допомагай перекладати. Буду свою українську. Ти ж можеш там в телефончики піддивлятися. Центроспрямоване, можливо. Це коли енергія біжить від центру. Центробіжна від. А центростремительне – це коли устремляється до центру. Це коли ми розвертаємося, набираємо всього, а потім повертаємось на базу, гармонізуємо щось, утримуємо нову площину і виходимо на новий рівень.
І тому кажуть, що еволюція йде по спіралі. Це так, але кожен наступний таке коло, це буде ще один лабіринт, це буде ще одна така площина. І таким чином ми піднімаємося по цій еволюційній драбині, де на кожному рівні і різні потреби у нас, і різні бажання. І найвище вже ми досягаємо, визріли, коли вже ми здаємо ці іспити, коли вже ми покидаємо цю школу, коли вже ми можемо переходити в якесь інше життя, коли ми виконали все, що тут потрібно було, і здали іспит. До речі, шість цивілізацій, так, якщо припускаємо, що було до нас ще 6 цивілізацій, і я десь так думаю, що закінчили вони не дуже гарно, да? Якщо потрібно було 6 разів цей світ. Тому заходило таке, нуль такий заходив знову. Да? Ми знаємо про потоп, по-різному це було, ми знаємо про потоп, знаємо про... Чи натякають ці, війна, яка зараз проходить, що наша цивілізація десь на такому завершенні? Ми зараз дуже важливий крок у нас, де ми повинні перейти з планетою на інший рівень. Тому що, дивися, планета – це також свідомість. Вона розвивається без людини. Вона розвивається спочатку з водою, там, якщо ми беремо таку фізично, без води життя неможливо. Дуже багато гуманоїдних рас і тіла або людські, або схожі на людські, або все одно, як правило, там є вода, є рослини певні, світом рослин, світом тварин, а потім еволюція доходить до того, що вже такій планеті необхідна наступна еволюція, коли їй дають людину, або істоту з інтелектом, де вони повинні потім, нібито знову такий нуль, розумієш? А потім доходить до того, що вже вони разом повинні там ще кудись перейти. І тому зараз дуже багато взагалі таких навіть істот, які проходили еволюцію на других планетах, які не здали оцей іспит, тому що або зруйнували планету і втратили. І тепер дивись, от ти ЗНО не здав своїм класом. І вже класу не існує, школи не існує, бо вони там її взірвали на тому іспиту. І ти будеш чекати наступного року, щоб знайти ще якусь школу, ще якийсь клас, до якого ти можеш приєднатися, щоб здати... раз перший клас. Да. І тому дуже багато людей мене навіть запитують, я пам'ятаю, хтось мені питав і каже, чому люди не задають собі це питання? Дивіться, всі кажуть, що 250 років тому на планеті проживала така кількість людей, там щось чи 500, скільки там мільйонів, я не пам'ятаю, знову в мене з цифрами погано. Але оці, хто люблять оперувати, то вони прям вічдоки такі кажуть. То якщо ці люди всі там ще по 2-3 людини після себе залишили, то на планеті Земля повинно бути стільки-то людей. Стільки-то. А якщо були ж і війни, і голод, і все, і помирали, звідки взялися 7 мільярдів? Звідки взялися? А звідти взялися, тому що пішло на народження дуже багато неземлян, умовно, розумієш? Знову ми зараз такий ліричний відступ. Я все-таки хочу припаркуватися, бо дивлюся, Боже, часу вже скільки. Ми обіцяли по 20 хвилин, по півгодинки. 20-30 максимум. Да. Так ось, давай паркуємось. Да. Завдання тут, на нашій планеті, це виростити оригінальний спектр. Такого, якого ще не було в всесвіті. Ми діти Бога, ми богів, ми семена богів, ми таке лоно тієї матері, яка народжує богів.
Наша майданчик, наша школа дуже-дуже непроста, але вона школа народження богів. Богів, які, дивіться, як чоловік, засіюючи в лоно жінки своє сім'я, він не знає, хто там народиться. І коли те, що народжується, це ж не він вже, да? Це хтось новий. Так ось ми, коли ми туди виходимо в той світ, то це величезне свято, що народився новий Бог, а він народився, він визрів, він розкрився. І оце живонародження, оцей етап уже перед виходом, це обов'язковий перехід із рівня душі на рівень духу, той, який зараз наша планета і окремо взяті душі проходять. І тому зараз у нас оця війна старого і нового, оця війна живого і мертвого, війна істини і війна оцих казочок, всіх, які ми знаємо, і те, що раніше працювало, сьогодні вже воно не буде працювати і так далі. І виходить, що оце у нас такий ігровий майданчик. Да? А якщо ми все-таки зробимо крок до як він сконструйований, то кожна свідомість в силу свого програмного забезпечення бачить свої проекції. Тобто вона притягує до себе ті сценарні сюжети, тих людей, тих, які їй зеркалять всередині неї все, що там проходить. Всі її війни внутрішні, всі її гармонії, дисгармонії. І так, як ми не можемо туди всередину подивитися, тому що так, знову-таки, гра сконструйована, то ми через оці зовнішні проекції можемо дуже багато побачити про те, що там у нас всередині. Дуже багато про те, що відбувається. Тому саме коли ми змінюємося, саме тому, коли в нас там в нашому внутрішньому світі, всесвіті починає проходити якісь зміни, то ми починаємо бачити ці зміни і на екрані нашого життя. Тому ми можемо сказати, що наше життя – це екран нашого життя, наша реальність – це така сума екранів всіх ігроків, всіх гравців. І те, що ми бачимо, ми самі транслюємо. І тому сьогодні єдиний шлях, ми будемо туди з вами рухатись потихеньку, це швидкі зміни всередині задля того, щоб на екрані нашого життя і нашої реальності ми бачили ту реальність, яку відчуваємо всередині. Так. Десь там хтось відповідав про центростремительне і центробіжне, я не записала, подивлюся. Так є, воно там збереглося. Добре. Так, бачиш, казала, давай домовимося, що це буде коротенько, тому що пізно, щоб люди не витрачали багато часу і могли щось корисне послухати. Будемо вчитися бути більш лаконічними, але дійсно, можливо, коли будемо брати такі маленькі тематики, будемо, можливо, більш лаконічними. Тема така обширна, я думаю, що я б слухав би і слухав би. Дуже цікаво. І у мене складається таке враження, що те, що ми собі там придумуємо про себе, там про всесвіт, воно далеко не таким, як там нам хтось розповідав, що дуже багато треба навчатися, дуже багато, що нам потрібно пізнати про всесвіт і про себе. Давай тоді завтра почнемо з цієї нашої матриці, про яку так багато кажуть, техногенної. Тому що до неї підійшла, і вже після цього, що я розповіла, мені буде легше пояснювати, можливо, досить важкі якісь речі, пригадуючи оцю інформацію. Тому будемо рухатись поступово, і я маю надію, що нашим глядачам буде цікаво. Щиро дякуємо вам за ваш час, вам спокійної, гарної ночі. Нехай мир буде в наших всередині і зовні. Дякуємо всім, хто прийшов, і до зустрічі, і всім нехай буде мир і спокій. На добраніч. На добраніч.